Доброго дня! Сьогодні я вам пропоную написати письмовий переказ, який називається «Петрик, собака й кошеня». Підготувала для вас Лівійчук Ірина. Пропоную вам згадати, що ж таке переказ. Це усна чи письмова робота, що передає зміст, сюжет якого-небудь літературного твору своїми словами. Спочатку, мої любі діти, пропоную вам заслухати сам текст. Слухайте мене дуже уважно. Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати, та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра. Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку й жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався у кущах. Тепер, мої любі, ви прослухали цей текст, ви повинні його записати із своєї пам'яті собі у свій робочий зошит. Але дозволяю ще прослухати 2 або 3 рази, а потім обов'язково цей текст записати. Дякую, мої любі, за перегляд!